Дорогие друзья, мы создали новый фонд волонтеров Украины. Это люди доброй воли. Это люди, герои нашего времени. Именно они бросают все свои дела, работу, социальную ответственность и идут к детям. Идут к детям и дарят частичку своего сердца, своей любви. Это очень важно. Важно общение. И важно, чтобы дети почувствовали, что в них нуждаются. Витись на зиму через шкло. Кльово так, самому в хаті. Скоро Різдво. І Миколай бородатий. Скоро українці будуть співати. Я виступаю, я нервничаю. І не просто так, без причини будуть колядувати. І Миколай бородатий. Мы волнуемся, наверное, больше, нежели дети, так как мы приехали в детский дом в Черниговской области. Но когда ты сюда приезжаешь, отсюда уезжать не хочется. Будут колядувати, Миколай бородатий. Дивлюсь вікно, сніг лопатий. Хтось там йде до нашої хати. То не якийсь Дід Мороз. Святого Ніколая! Бородатий! Дід Ніколая, допомагайте Україні! Мені принесе він нову гітару! Цукерки смачні, булочки пухленькі! До вас прийде також незабаром Святий Миколай, Миколай Бородатий! Святий Миколай – це такий чоловік, який всім допомагає і робить добро всім людям. Ла-ла-ла! Миколай бородатий. А потім Різдво, Христос ся рождає, нова радість стала. Вертепи співають, падає сніг лопатий. Чекаємо свята. Ну, говорять, що приїде Міка Ньютон і буде журнал «Єдинственне». Шинки, компаси і оселедці, помпушки і вушка, кутя і прецлі. Будем колядувати і Миколай бородатий. Будьте волонтером! Волонтеры – это круто! Приезжайте к нам, волонтеры! Спасибо вам за этот праздник, который мы тоже получили ваши положительные эмоции. Відбитись на зиму через шкло, кльово так, самому в хаті, скоро Різдво, і Миколай бородатий. Миколай бородатий. Волонтер!